Жертв теракту в Дніпрі більше ледь не щогодини. На цей час відомо про 40 мирних жителів, загиблих внаслідок російської атаки на 9-поверхівку. Серед них 3 дітей, кажуть у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Росіяни забрали життя і 15-річної Марії Лебідь. Вона навчалася в 9 класі, займалася бальними танцями, музикою, захоплювалася вивченням англійської мови та домашнім квітництвом. На момент ракетного удару дівчина була сама вдома. Порятунок людей з-під завалів триває вже більше 2 діб. Надзвичайники повідомили про порятунок 39 людей, 75 травмовані. Рятувальники мають повідомлення про 46 зниклих безвісти. Періодично на місці трагедії оголошують тишу, щоб почути голоси тих, хто досі під завалами. Є повідомлення про те, що 2 дітей залишились без батьків. Мої співчуття усім, хто втратив своїх рідних. За час, що минув після цієї атаки, Україна почула слова співчуття, підтримки від багатьох лідерів, суспільних діячів, журналістів, звичайних людей з різних країн світу. Дякую кожному, хто не залишився байдужим. Дуже важливо, що нормальні люди об'єднуються у відповідь на цей терор. За даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, після суботньої ракетної атаки на багатоповерхівку у Дніпрі 72 квартири зруйновано вщент. Ще 230 зазнали пошкоджень. Тиждень почався з терору українського півдня. Запоріжжя атаковане ракетою зенітного комплексу С-300, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Старух. Вибуховою хвилею пошкоджено 5-поверхівку. В будинку повилітали шибки та двері, а уламками та склом посікло 5 людей. Серед травмованих 2 дітей, каже Старух. Сама ж ракета С-300 поцілила по складах підприємства легкої промисловості та спалила продукцію. Розгорнули в дитячому садочку місця для прийому і розгорнули також ТІЦ, який знаходиться біля будинків. Там теж люди знаходяться. Також працюють 2 комунальних автобуси, в одному із них знаходяться запаси харчування, в іншому знаходиться кава, чай, там працює генератор, люди можуть туди підійти. Під ворожим вогнем вкотре опинився Херсон. Окупанти вгатили з артилерії по дитячій лікарні, інтернату та багатоповерхівці. Очільник Херсонської ОВА Ярослав Янушевич повідомив про загибель 1 людини. Від отриманих ран жінка померла на місці. Ще 3 мирних жителів Херсонщини вбиті росіянами напередодні. Також понівечено приватні обійстя. Знову вибиті шибки та потрощені дахи. Російським окупантам не вдається повністю заволодіти Солидаром. Українські захисники завзято палять ворога у місті. На значних втратах інтервентів у маніакальних штурмах наголошують і в Генеральному штабі. Бахмутський та Авдіївський напрямки там називають найгарячішими. Бої не припиняються ні вдень, ні вночі. Ворог безупину гатить з артилерії усіх типів і кидає на штурм українських міст і сіл безліч найманців, спецпризначенців і просто гарматного м'яса. Основний удар тримає Солидар, околиці Авдіївки та Бахмута, а також Мар'їнка. Місто поблизу окупованого Донецька спалено росіянами вщент. Тим часом українські авіатори та ракетники скорочують ворожий запал до війни. Українська авіація протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по його засобах протиповітряної оборони. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили 1 пункт управління, 6 районів зосередження живої сили та військової техніки, 1 склад боєприпасів та 1 засіб радіоелектронної боротьби ворога.
60-річний Джеміль Гафаров потребує негайного ушпиталення. Він у критичному стані. Про це розповів адвокат Еміль Курбідінов. За його словами, кримсько-татарському бранцю стало зле на тлі хвилювань після незаконного вироку російських суддів. Гафаров не може самотужки підвестись і ходити по камері. Адвокати б'ють на сполох і надсилають скарги до окупаційних силовиків. На самом деле ФСБ просто ликвидирует активистов, религиозных деятелей и так далее. Об этом очень много нами сказано за эти годы. Вот. По поводу самого Джемиля Гафарова, надо сказать, что он является инвалидом. Этот человек до ареста перенес инфаркт, будучи в следственном изоляторе, где абсолютно невыносимые условия содержания. Его здоровье только ухудшалось. Все, что делается против него, просто его убивает. И для него 13 лет – это просто смертельный приговор. Джеміля Гафарова, який має хронічну ниркову недостатність та інвалідність другої групи, минулого тижня окупанти засудили до 13 років колонії суворого режиму. Літню людину разом з іншими кримсько-татарськими бранцями Серветом Газієвим, Гарфаном Османовим, Сєраном Муртазою та Алімом Карімовим визнали винними в нібито тероризмі та спробах захопити владу в Росії. Зневажають та переслідують за національність та віру. Кримсько-татарський політв'язень Сервер Мустафаєв судиться одразу з 3 слідчими ізоляторами російських окупантів в Ростові-на-Дону, Новочеркаську та окупованому Сімферополі. Тюремники постійно приписують бранцеві надумані порушення режиму, аби кинути його до штрафного ізолятора. Тамтешні умови значно жорстокіші, ніж у звичайній камері. На засіданні Новочеркаського міського суду РФ свідок захисту підтвердив слова Сервера Мустафаєва про порушення російських тюремників. Когда Сервер спрашивает, почему относятся именно к нему, да, так, почему именно выделяет из всей колонии именно его, ему говорят: не забывай, какая у тебя статья и какие применяются к ней директивы. То есть явно показывают, что он крымский татарин, политзаключенный, и к нему просто прямым текстом, да, показывают и, наверное, грубо будет сказать, эту неприязнь, но свое отношение. В російському ізоляторі Сервер Мустафаєв почав стрімко втрачати зір. Попри всі прохання, тюремники відмовляють бранцеві у допомозі. Координатора Кримської солідарності Сервера Мустафаєва окупанти схопили у травні 2018 року. Вони вдерлися в оселю кримського татарина, забрали документи та електроніку. Бранця серед інших звинуватили в тероризмі. А вже за 2 роки Південний окружний військовий суд Ростова присудив Мустафаєву 14 років колонії суворого режиму. Він допомагав родинам кримсько-татарських політв'язнів з перших місяців російської окупації Криму. Російські силовики масово нишпорять на подвір'ях кримчан у Білогірському районі. Майже в усіх селах окупанти цікавляться, скільки господарі мають машин, чи велика родина, де працюють, чи мають зброю, та випитують, що відомо про сусідів. Про це повідомив керівник кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Він зауважив, що росіяни назвали такі обходи «Операція Візит», а відвідують здебільшого обійстя кримсько-татарських родин. За даними Барієва, були випадки, коли силовики виламували ворота. Він також додав фото одного з окупаційних поліціянтів, причетних до таких обходів. Українські воїни прибули до США для навчання на ЗРК «Петріот». Близько сотні бійців уже у Форт-Сіллі в Оклахомі, повідомили в «Голосі Америки». За їх даними, у Пентагоні розробили пришвидшену програму тренувань, яка займе кілька місяців. Зазвичай опанування складних систем «Петріот» займає значно більше часу. Раніше міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що підготовка до передачі Україні системи «Петріот» вже розпочалася, тож її розгортання очікується у максимально стислі терміни.